У Миколаєві відбулася акція «Засвітись, будь помітний на дорозі». До Миколаївського зоопарку привезли самця снігового барса. Доброго ранку, ефір новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Світловідбиваючі елементи, інформаційні плакати та танці на пішохідному переході. В рамках другого етапу всеукраїнського змагання хештег «Марафон Speak Up Ukraine» школярі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 56 організували акцію «Засвітись, будь помітний на дорозі». Змагання організовані громадською організацією «Traffic Challenge». На пішохідному переході біля зупинки громадського транспорту «Янтарна» збираються школярі, їх батьки, вчителі та патрульні поліцейські. 20 людей принесли з собою плакати з надписами, які розповідають про проблему безпеки на дорозі. А також трафарети та фарбу одягли світловідбиваючі жилети. Серед них дев'ятикласниця Софія Андрієва. Це дуже корисна акція, тому що ми звертаємо увагу водіїв, щоб вони помічали пішоходів, таких як ми. Ну і пішоходи теж повинні знати, що не треба йти в навушниках, треба мати зі собою флікери, щоб було їх видно на дорозі. У проведенні акції школярам допомагають патрульні поліцейські. Це всеукраїнське змагання дитячо-молодіжних команд, яке проводиться у 4 етапи і 2,5 місяці. Воно відбувається в рамках національної програми з попередження дитячо-юнацького травматизму. Це всеукраїнське змагання, яке покликано закликати водіїв та пішоходів бути обачними, бути чемними на дорозі. І водіїв, щоб вони пропускали пішоходів, пішоходи, щоб вони не вистрибували на проїжджу частину. Все з метою залучення громадськості для того, щоб бути уважними на дорозі. Патрульні поліцейські зупиняють рух автомобілів. Розпочинається акція. Семикласниці Софія, Діана, Вероніка розповіли вірша про флікер. Флікер – це такий яскравий знак, кріпиться на одяг, на взуття чи то рюкзак. В темну пору допоможе вам уникнути біди. Одягни його в дорогу, буде з ним помітним ти. Засвітись, стань помітним на дорозі! В рамках акції діти разом з патрульними через трафарет наносять на дорогу надписи «Дивись на дорогу, а не в телефон», «Зніми навушники» тощо. Педагог, організатор Миколаївської загальноосвітньої школи номер 56 Альона Пікуль каже, до акції готувалися тиждень. Виготовляли плакати, розучували танцювальні рухи. Мета цієї акції – привернути увагу водіїв до проблеми на дорозі, а саме поганої видимості, особливо в таку погоду, як сьогодні, туман, і в темну пору року, тому що зараз рано темніє, діти у нас залишаються на різноманітні гуртки, секції, пізно повертаються додому, тому безпека школярів – це пріоритет номер один. Для цього потрібно носити світловідбиваючі елементи, флікери, кріпити на одяг, на взуття, на рюкзак. Нагадаємо, для участі в цих змаганнях з Миколаївської області зареєструвалося 17 шкіл. Після завершення змагань переможці отримують призи від громадської організації «Traffic Challenge». Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Перший етап проведення всеукраїнського змагання хештег «Марафон Speak Up Ukraine» розпочався 30 вересня та тривав 15 днів. Тема першого етапу – «Моя безпека на дорозі». Участь у ньому брали діти молодшого шкільного віку. Другий етап стартував 14-го і триватиме до 25 жовтня. Тема «Цінуй моє життя». Участь в другому етапі беруть діти середнього та старшого шкільного віку. Школярі організовують громадські акції, під час яких звертають увагу на проблему безпеки на дорогах. 28 жовтня стартує третій етап. В четвертому етапі діти разом з іншими членами команд складатимуть тест на знання правил дорожнього руху. Миколаївський зоопарк поповнився самцем снігового барса на ім'я Тіксі. Тварині 2 роки. Тіксі привезли з французького зоологічного парку міста Мюлуз в рамках міжнародної програми розведення снігових барсів у Європі. Тварина занесена до Червоної книги.
Їди буває недостатньо. Їжі буває замало, і тварини через це не щороку розмножуються. Полювання на них в деяких країнах не заборонене. Люди полюють на них, переслідують, побоюючись за свою власну худобу, яку вони вирощують. Кішка знаходиться під загрозою і занесена до Міжнародної червоної книги. Є європейська програма збереження цього виду, і ми – учасники цієї програми. Тіксі до людей поки що не виходить, ховається. Після п'ятиденного привезення тварина перебуває у стресовому стані. Карантинний період триватиме для нього один місяць. В Миколаївському зоопарку є доросла самка ірбіса Таши. Їй 6 років. Співробітники зоопарку сподіваються на створення сніговими барсами потомства. Тварин тримають в окремих вольєрах. Це кішки-одинаки, і вони не живуть такими дружними сім'ями, як леви. Ми будемо їх знайомити і з'єднувати на період розмноження. Якийсь час вони будуть перебувати разом, а потім, незадовго до пологів, ми їх поділимо. Годують сніжних барсів один раз на день 3 кілограмами м'яса. Після 14:00 привозять їжу в кормовий відділ, і приблизно в цей час їх починають годувати. Корм розфасовується по їх мисочках, і співробітники розносять кожній тварині згідно раціону ту кількість корму, яка необхідна. Ми намагаємося урізноманітнити меню. В меню барсів входить і яловичина, і курятина, і всілякі субпродукти, які ми закуповуємо. Це і свинячі серця, це і курячі серця та шлунки. Максимально стараємося, і раз на тиждень ми їм даємо живий корм. Іди, моя дівчинка, іди. Кися. Іди сюди. Попереду у Тіксі період адаптації. За словами Юрія Кириченка, барс вже вивчає місцевість, мітить територію та звикає до персоналу. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Зараз слово передаю до студії «Нового дня». Ми з вами зустрінемось у цій студії о 8:00.